Добрий вечір, друзі. Це Прайм Мусаєва, 11 серпня. У нас залишається 12 днів до першого саміту Кримської платформи. І тому сьогоднішній ефір буде присвячений саме цьому саміту, на який кримчани чекали, думаю, багато років. І я дуже рада сьогодні представити нашу гостю. Це Еміне Жапар, перша заступниця міністра закордонних справ, колишня ведуча телеканалу АТR. І я теж хочу сказати, що ми, наприклад, з Еміне навчалися свого часу в одній школі у Криму, тому у Керчі. Тому це більше, ніж, знаєте, зустріч. Це дуже важливо, але насправді будемо говорити про дуже важливі речі. І ви можете телефонувати в ефір. Я прошу режисера вивести телефон студії також на екран. І ви можете дзвонити у студію сьогодні і задавати свої питання. Отже, 23 серпня відбудеться перший саміт Кримська платформа. Останні приготування. Ми чуємо кожного дня, що список держав, які приєднаються до Кримської платформи, збільшується. Я би хотіла у тебе запитати мене стосовно того, як взагалі народилася ця ідея, який шлях Кримська платформа пройшла за цей час. Я так розумію, що ідея виникла десь рік тому, і ось ми бачимо, що ми наближаємося, залишилося кілька кроків до її втілення. Активна фаза реалізації почалася рік тому. Насправді, я без перебільшення для себе її назову своєю третьою дитинкою, тому що це концепція, чи бачення того, який може бути діалоговий формат для теми Криму, народилась ще раніше. На попередній посаді, як перший заступник міністра інформаційної політики, я пам'ятаю, яка приходила до МЗС до своїх колег і фактично пропонувала реалізувати цей формат до 5-ї річниці окупації, до 5-х роковин окупації. На жаль, тоді з різних причин, я їх не буду коментувати, політичне керівництво не змогло взяти це в топ-адженду, тому що такі речі, такі ініціативи, вони потребують найвищої уваги, вони потребують пріоритету президента, бо інакше шансу реалізації фактично небагато. І, власне, тоді не відбулася ця ініціатива, вона не народилась. І вже коли мені міністр Дмитро Кулеба пропонував обійняти посаду першого заступника, власне, одне єдине питання, яке я задавала собі, вирішуючи, наскільки я готова знову вступати в активну роботу 24/7, відповідно, те, що накладає складнощі на звичайне життя людини, то єдине питання, яке я задала йому, чи наскільки можна буде реалізувати цю ініціативу, і тоді міністр мені сказав, ти не просто можеш, ти мусиш це зробити, і, власне, ми запропонували цей формат, його концепцію, його бачення, його виміри, те, як вона має оперувати далі. І рік пройшов, і сьогодні ми дійсно маємо вже дуже конкретні результати. І я щаслива від того, що, оскільки це міжнародний формат, він початково мав народитися як міжнародний формат, але він вже підтягнув дуже багато задач, які ми маємо як держава і соціум вирішувати. Наприклад, стратегія деокупації, реінтеграції, яка була прийнята як наслідок того, що ми як держава маємо мати це стратегічне бачення. І завершуючи, скажу, що Кримська платформа, якщо брати її місію, чи філософську складову, вона будується на 3 стовпах. Перше – це стратегічне бачення, і ми чітко сказали, як держава, що наша мета – деокупація політико-дипломатичним шляхом. Далі – це консолідація. Зараз навколо цього бачення і формат Кримська платформа – це і є ця консолідація. Ми намагаємося об'єднати якомога більше країн, не всі проходять цей тест. І третє – це синергія. Ми щиро віримо, що це не виключно домашня задача України деокупація. Те, що відбулося в 2014 році, попирання міжнародного права як такого і порядку, якого було зафіксовано після Другої світової війни, фактично силовий перегляд кордонів, це є спільна задача. І тим більше мілітаризація Крима є дуже високим рівнем небезпеки для багатьох країн, тому фактично синергія має народити шляхи деокупації. Давай трохи поговоримо про результати. Зараз, за останніми даними, свою присутність підтвердили 38 країн. Чи це задовільний результат, як ти вважаєш? Оскільки ми знаємо прекрасно, що в 2014 році декларацію ООН підтримали більше 100 країн. Зараз ми бачимо такий результат. Що завадило, що стояло перепоною на цьому шляху? Я би тут, напевно, не порівнювала би резолюцію Організації Об'єднаних Націй, яка приймалася Генеральною асамблеєю в 2014 році, дійсно в березні, яка фактично стала тоді основою політики на визнання, і ініціативу України, тому що, вперше, для України, і, до речі, деякі наші найважливіші партнери відзначили, що нарешті Україна спромоглась народити формат самостійно.
нарешті Україна перейшла до проактивної фази, не просто вплітати це в існуючі механізми, а народжувати свої власні механізми. І це є надзвичайно позитивною історією, тому що я абсолютно переконана, що ми, як найбільш зацікавлена країна, ми маємо народжувати ці формати і маємо запрошувати інші країни доєднуватись до них. Тому резолюція – це окрема історія. Ми будемо продовжувати резолюції і по правах людини, і по мілітаризації в системі ООН, але цей формат – це трошки інша історія. Цей формат, оскільки він включає урядовий трек, парламент, експертів, він набагато більш складний, нелінійний, всеохоплюючий. Тому все ж таки час грає на боці України чи навпаки? Оскільки 7 років, ми можемо сказати, в принципі, робилося багато, але такого формату, як Кримська платформа, не існувало. І ти сама це визнала. Абсолютно, да. І тут, дивись, оскільки ми можемо багато філософствувати, да? Абсолютно теоретизувати, концепції, формати, це все добре. Але коли ти не спроможний реалізувати і наповнити цей формат практичним змістом, час дійсно грає проти. Тому чітко формат відбувся 23 числа. Ми зафіксуємо створення, а далі продовження. Це не одноразова акція. Да? Це далі титанічний труд і дипломатів і всіх інших, і громадянського суспільства, і урядовців, і парламентарів. Тобто це вимагатиме вже в стадії реалізації. Тому, що важливо, да? Важливо, що цей формат запущений, важливо, що дійсно трошки менше зараз нотифікували свою присутність, ніж 38, але ми очікуємо, що десь до 40 країн будуть присутні на високому рівні. Це або президенти, або прем'єр-міністри, або спікери, або міністри закордонних справ, чи інші урядовці, яких країна уповноважувала представляти свою країну. Тому мені здається, я переконана, що це успішна історія, і тут є, і я чула від деяких колег, особливо журналістів, певний скепсис, але давайте уявімо собі, що немає Кримської платформи. Її немає. Ми просто продовжуємо існувати в існуючих форматах і однозначно, оскільки, дивись, ми кажемо собі, що наша кінцева мета – деокупація, але якщо ми не спроможні будемо зараз тактично, питання номер 1 – повернути тему Криму назад, чи повернути в порядок денний міжнародний, ми не дійдемо ніколи до цієї стадії. І тим більше, напевно, Сівілі, для тебе і для тих, хто нас дивиться зараз, не секрет, що Російська Федерація не просто мовчазний спостерігач тут. Російська Федерація, вона реально системно, точково, концентровано вкладає ресурс в те, аби замовчати цю тему, в те, аби прикрити історію. Я думаю, що навпаки в цьому випадку навіть не замовчати, а чинити тиск про Крим. Да, а стосовно Кримської платформи, я так розумію, що в неї навпаки проактивна позиція, і вона робить усе можливе, аби представництво було не таким високим. Могла би трохи про це розказати? Як Росія заважає учасникам платформи приїхати до Києва і підтримати Кримську платформу? Ми для себе від самого початку, і ми це артикулювали, власне, розглядали можливість запрошення Російської Федерації на Кримську платформу як країна, яка має відповідальність і має нести цю відповідальність, і, власне, цей формат там би, де вона могла б цю відповідальність нести. І Російська Федерація на рівні Міністерства закордонних справ, МІДа РФ коментувала, що так, мовляв, якщо це буде стосуватись кримчан і їх майбутнього, ми готові розглядати, але через деякий час, після того, як стало зрозуміло, навіщо створюється Кримська платформа, і це деокупація в першу чергу, Російська Федерація відразу сказала, що вони сприймають Кримську платформу як загрозу територіальній цілісності і безпеці Російської Федерації. І, власне, вони це кажуть партнерам. І це, чесно кажучи, якщо перекладати дипломатичну мову, це така мова погроз. Достатньо є абсолютно права Севгілі, що вони не просто спостерігають, вони проактивно перше дискредитують цей майданчик, називаючи це черговим шоу Києва і так далі, черговою провокацією, черговою, такі наративи, про які ми, власне, знаємо. А друге, вони працюють в столицях. Вони працюють в тих країнах, особливо де характер і відносини з Російською Федерацією для країн носять критичний характер. Країни не проходять тест. Міністр Дмитро Кулеба сказав, що Кримська платформа – це такий тест для країн, аби зрозуміти, з ким країни в питаннях Криму. Або з Російською Федерацією та агресією, або з Україною та міжнародним правом. І дійсно ми констатуємо, розуміємо, що не кожна країна проходить цей тест через різні, часто об'єктивні причини своїх національних інтересів. Можемо поговорити трохи про програму саміту, власне, які теми будуть порушуватися, як це буде виглядати? Так, ми зараз дуже в активній фазі, фактично фінальній підготовки до саміту.
Ми собі ставили кілька задач. Ми хотіли відбути цей саміт не просто формально, як це відбувається зазвичай на таких заходах, коли люди збираються, фотографуються, проговорюють щось, декларують і роз'їжджаються. Ми хотіли наповнити саміт певними змістами. Ми хотіли, оскільки територія окупована, ми хотіли відтворити такий простір, де будь-який гість, який приїде на саміт, він би зміг відчути певні речі. І дійсно, оскільки буде частина перша, це сам саміт, він триватиме кілька годин. Його відкриє Джамала з півом 1944. Ми будемо транслювати певний контент про Крим, що таке Крим сьогодні. Буде виступ президента України, виступ прем'єр-міністра, Верховної Ради, голови Верховної Ради України. Буде виступ лідера кримськотатарського народу Мустафи Джемілєва, буде виступ експертного середовища, оскільки створено ще один вимір, експертний вимір Кримської платформи. Будуть виступати країни і далі буде прийняття заключної декларації. Документ ми вважаємо достатньо сильний, тому що він складається з кількох частин. Фактично це є теж така фіксація і формалізація, що дуже важливо, політики невизнання, політики засудження дій Російської Федерації. Країни, які приєднуються до декларації, вони фактично кажуть, що ми ніколи не визнаємо окупації. І це важливі речі. Далі там прописуються ті частини, які для нас важливі. Тому прийняття декларації – це буде потужний елемент якраз реалізації політики невизнання і тиску на Російську Федерацію. Після цього буде відвідання фронт-офісу Кримської платформи. Цей фронт-офіс реалізується дуже, мені здається, такою командою ентузіастів. Це команда постійного представництва президента ВРК Антон Корінєвич, Таша Свирідова, Таміла Ташева. Люди, які живуть Кримом, і, власне, фронт-офіс, який буде запускатись, буде під парасолькою постійного представництва, і його функція буде функція координації, здебільшого національних питань, тому що дуже багато внутрішніх задач. МЗС буде далі продовжувати оцей міжнародний трек, працювати з партнерами. Експертна мережа – це фактично джерело аналітики, якої ми потребуємо, тому що тут важливо не просто політичну риторику вести, тут важливо пояснювати тенденції, важливо аргументовано показувати, які наслідки окупації в питаннях екології, економіки, безпекових питаннях, культурної спадщини, прав людини, прав кримськотатарського народу. І, власне, цей зміст, цей контент будуть формувати експерти. Наскільки зараз, до речі, міжнародні партнери ознайомлені з даними щодо мілітаризації півостровів, щодо заміщення населення? Наскільки вони знають ці проблеми, які є в окупованому Криму? По-різному. Різні країни знають різні, фактично світ консолідований більш-менш. Тобто сьогодні, якщо брати офіційний трек, то тут мені здається, не те, що немає проблем. Тобто тут є обізнаність, тобто є консолідована позиція, і прекрасно всі розуміють, що відбулося в Криму і що там відбувається. Мені здається, дуже важливо працювати зараз більш широкими аудиторіями, пояснювати звичайним людям в країнах, що таке Крим. От тут складніше. І, власне, тому ми інтегрували парламентарів, тому ми інтегрували експертів для того, щоб вони, об'єднуючись з парламентарями інших країн або з експертами інших країн, могли бути більш почутими якраз в інших столицях. Це ключова задача. Трошки вивести цей дискурс з національної цієї коробки в інші країни, тобто вивести його туди. І, власне, ми перед собою ставимо таку амбітну мету. Це потребує ресурсу. В нас є певний ресурс, ми його заклали вже, я маю на увазі, на рівні Міністерства закордонних справ. Але людський ресурс, він неоцінений. Я дуже рада, що навколо цього вже ми бачимо об'єднання. Наприклад, в парламенті створено міжфракційне об'єднання Кримської платформи, це було в грудні 2020 року. Експертна мережа запустилась, ми консолідували більше 180 аналітичних центрів і експертів з 33 країн, це тільки початок, це тільки запуск. Тобто це якраз ті речі, які мають бути продовжені. І я вважаю, що тільки так, тільки покроково ми зможемо, кількість перевести в якість. Можеш розказати трохи про участь Офісу президента та, власне, президента у Кримській платформі? Наскільки активно вони залучені до цього процесу і що робить Офіс? Безпосередньо, по-перше, це напевно така особиста певна, є вдячність президентові, тому що якби не його особисте включення
і на його спроможність взяти це в пріоритет своїх зовнішньополітичних задач, я переконана, що ця ініціатива, вона би не мала такого шансу і не мала би такої реалізації. З моєї точки зору, от в тих контактах, які у мене були, і те, що я чую від свого міністра, який фактично щодня контактує з президентом по темі Кримської платформи, рівень емпатії дуже високий, рівень відчуття того, що є Крим, дуже високий, і рівень бажання запропонувати дієві речі дуже високий. Тобто президенту важливо мати практичні результати. Тому скажу точно, що без його включення, без його такої амбітної задачі, Кримська платформа, вона би не мала такого масштабу. 067 634 61 30 – це телефон студія. Ми продовжуємо наш ефір. Він сьогодні присвячений Кримській платформі. У нас у гостях Еміне Джепар, перша заступниця міністра закордонних справ. І наскільки я зрозуміла сьогодні із анонсу Офісу президента, що саміт складатиметься з 4 панелей. Теми такі: політика невизнання та санкції, безпекові виклики, захист прав людини в тимчасово окупованому Криму і відновлення прав кримськотатарського народу. Хотіла би поговорити по кожному із напрямків, які, можливо, дії Україна буде робити стосовно, наприклад, політики невизнання та санкцій. Зараз щодо санкцій існує дискусія, і я думаю, що ти розумієш, про що я. Механізм РНБО, наскільки він може бути узгоджений з міжнародними санкціями, чи плануються в тому числі якісь заяви стосовно того, як Україна буде впроваджувати санкційний режим, і чи є можливість того, що ми побачимо запровадження нових санкцій протягом цієї Кримської платформи? Дійсно, оскільки сам саміт буде складатися фактично з 2 частин. Перша, про яку я казала, це офіційна частина, де лідери фактично будуть заявляти свої позиції, буде прийняття декларації, Кримської декларації. Далі наступна стадія, чи наступний елемент Кримської платформи – це дискусія, це форум. Їх буде дійсно 4 панельні дискусії. Ми запрошуємо міжнародних гостей, буде лідерська панель, де будуть наші гості деякі виступати. І, власне, ми будемо ставити конкретні задачі, як рухати далі Кримську платформу в цих пріоритетах, про які ти казала. І питання відновлення прав кримськотатарського народу, і санкційний механізм, і питання політики невизнання. Політика санкцій – це чутливе достатньо питання, тому що не кожна країна готова запроваджувати санкції. Навіть деякі країни, які приєднуються до політики невизнання і засуджують політику Російської Федерації, але не готові запроваджувати санкції. І тут однозначно це суверенне право кожної країни вирішувати, чи приєднується вона або ні. Але тут теж треба розуміти, що кожна країна приєднується або приймає рішення щодо санкцій не просто так. І дуже важливо формувати певний дискурс в самих країнах. І тому є експертна мережа, і тому є парламентський рівень, тому що ми маємо цю логіку і цю парадигму розвивати в країнах, пояснювати, навіщо потрібні санкції. Тобто, якщо ми кажемо, що Російська Федерація – це агресор, мають бути наслідки, що певні злочини, порушення прав людини – це злочини, які не мають наслідків. І, власне, наприклад, ми звернулися до Європейського Союзу в рамках новозапущеного глобального механізму порушення прав людини. Це новий механізм ЄС, який тільки починається трек запровадження санкцій. Ми віримо, що тут є перспектива, що це теж елемент Кримської платформи, і ми передали список тих порушників прав людини в Криму, які з нашої точки зору мають бути притягнуті до санкцій. І перспектива є, але для того, щоб країна прийняла рішення... Це фізичні особи, це юридичні особи. Це фізичні особи. Це глобальний механізм, це про фізичних осіб. І це люди, які мешкають в Криму, які можуть і мають бути, з нашої точки зору, притягнуті до фактично замороження. Тут asset freeze іде, замороження рахунків і ban for travel, тобто неможливість подорожувати. Щодо безпекового питання, у нас була зустріч із президентом на острові Зміїний, де він порівняв Крим із авіаносцем, оскільки раніше це було туристичне місце. Зараз ми бачимо мілітаризацію півострову, бачимо скупчення військ. Наскільки також хотіла би у тебе запитати, міжнародні партнери теж знають про цю ситуацію, чи розуміють вони взагалі створення цього прецеденту на Кримському півострові, оскільки це загрожує безпеці всього Чорноморського басейну, і які дані також будуть, можливо, оприлюднені під час саміту стосовно мілітаризації саме півострову, оскільки з цими даними є велика проблема?
Тут не тільки навіть Чорноморському регіону, навіть далі. Це MENA Region, тобто це регіон Північної Африки і Ближнього Сходу. Ми вже бачимо, як Росія використовує Крим як проекцію своїх агресивних політик в регіоні Ближнього Сходу. Ми бачимо, наприклад, трек контактів Сирія-Крим. Аксьонов вже кілька разів їздив туди. Тобто це всі такі речі, вони відстежуються і однозначно вони транслюються, і партнери теж усвідомлюють, що таке Крим з точки зору безпекових викликів. І, власне, це ключова історія, тому що ми всі розуміємо, що ці останні 7-8 років наш дискурс, наш національний, я маю на увазі, він здебільшого був в площині порушення прав людини. Це і гуманітарний вимір. Він важливий, однозначно, і про нього треба продовжувати говорити. Але мені здається, що Кримська платформа, вона вже вивела питання безпеки в пріоритет, тому що це якраз складніша задача, тому що це складніше і це актуально, я думаю, більш актуально для всіх. І тут якраз ми почали доносити до тих країн, які, можливо, не усвідомлюють рівень загроз, власне, як елемент Кримської платформи. Але тут, що важливо розуміти, швидких рішень немає. Я переконана, що тема Криму, вона на авось не вирішиться. Якщо ми не спроможні запропонувати певні речі, і не почнемо оцей, адвокасі такий, політику, не те, що оцей, виведення на гучномовець, то тоді ми ніколи не прийдемо до тих важливих задач, які ми перед собою ставимо. Тут я теж хочу прокоментувати, що мені здається, що жодна платформа, жодна декларація не є панацеєю. Це не чарівна паличка, яку ми піднімемо, і завтра все відновиться. Ні, мені здається, що це є певний формат, який важливо наповнювати змістами. Ми від себе зробили все для того, щоб максимально багато гравців були включені в це. І тут однозначно є воля, ми її бачимо зараз, політичної системи України. Громадяни підтримують її. Тобто ми бачимо зараз тема Криму, вона стала більш активна і в Україні, і вже за кордоном. І це тільки початок. Щодо мілітаризації саме, чи будуть оприлюднені нові дані стосовно скупчення військ, стосовно можливого, в тому числі, знаходження в окупованому Криму ядерної зброї? Ми маємо дуже активного партнера з громадянського суспільства. Це Центр оборонних стратегій, з якими ми плануємо підписати меморандум. Вони є частиною експертної мережі. Навколо цього центру найкращі експерти в питаннях безпеки, і ті, які з Криму, і Андрій Клименко, і Таня Гучакова, і ці люди, і Михайло Гончар, і люди, які ведуть оцей трек і моніторингу, і розуміння, що таке безпека і які наслідки є. Ми вже реалізували з ними 5 досліджень. Разом з британцями, до речі, вони підтримували ці дослідження. Вони про історичний контекст, вони про культурну спадщину як елемент безпекових викликів, тому що це не тільки питання культури, це якраз безпекові виклики. Це питання мілітаризації півострова. І, власне, ці дослідження ми вже розіслали і презентували нашим партнерам як надбання Кримської платформи. Ще наступним кроком будуть планувати, і плануємо ми зараз ще кілька досліджень якраз в темі безпеці. І, що важливо, ми хочемо зробити щорічний міжнародний форум щодо питань безпеці. Ми хочемо його проводити в Одесі. Ми хочемо навколо цього безпекового форуму Чорноморо-Азовського регіону об'єднати і експертів, і урядовців з різних країн. Тобто це планується як щорічний формат Кримської платформи, безпековий форум. Загальна кількість все ж таки військ сьогодні в окупованому Криму? Втричі більше. Втричі більше? До 40 тисяч персоналу. Різні, фактично, що ми бачили, що модернізація відбулася всіх компонентів військових. Вода, повітря, суша. Російська Федерація вкладає величезний ресурс в відновлення військових баз в Криму. І так само давайте не мати ілюзії щодо інфраструктурних проєктів, бо Російська Федерація їх намагається показати як піклування про людей. This is bullshit, як то кажуть, це повна маячня, тому що навіть дороги, які будуються в Криму, вони мають чітку військову задачу. Тавріда, про яку хто тільки не сказав і не написав, вона об'єднує Керч і Севастополь. 2 міста військового значення. Протез, Керченський міст, люди ним теж користуються, але він має інші задачі. Навіть якщо подивитись школи і садочки, які будуються в Криму, для кого вони будуються? А вони будуються для дітей ФСБ, яких тисячами привозять в Крим. 500 000 людей. Заміщення населення – це злочин. Це військовий злочин. І от, власне, про це ми почали більш активно говорити і пояснювати нашим партнерам. Тому що будь-хто, хто не в контексті, от уявімо собі, хтось приїжджає в Крим.
Якщо людина не розуміє якби цих деталей, що це там репресивна дійсність, яка непомітна відразу. Це як в темну кімнату зайти з фонариком, да? Ти побачиш тільки так, якщо частинку. порівнювати з Афганістаном або з якимись африканськими країнами, ми дійсно в жодному разі не можемо привернути уваги через те, що коли йдеться про порушення прав людини, звичайно, кейси з Афганістану або з Африки, або з, знову ж таки, М'янмару, вони, звичайно, вражають людей, вражають міжнародні організації. Чого не скажеш про Крим? І Російська Федерація розповідає, що війни немає, люди щасливі. Дивіться, будуємо, міжнародний аеропорт збудували, я не знаю, нову тюрму збудували, дороги будуємо. Тобто, і людина, яка не в контексті, вона може бути, ну, скажімо, не зрозуміти цього всього. І, власне, ми намагаємось пояснювати, що все, що там будується, має чіткі військові задачі. Тому в мене наступне питання. Ми дуже багато говорили про представництво на рівні президентів, на рівні прем'єр-міністрів, на рівні міністрів закордонних справ. Дуже важливим у цьому питанні є також використання механізму Міжнародного кримінального суду. Я знаю, що щодо Криму є зараз 6 письмових наших запитів щодо порушень прав людини. Скажіть, будь ласка, чи планується все ж таки присутність представників Міжнародного кримінального суду, тому що це дуже важлива історія і частина плану деокупації Криму? Ну, ні, тут трошки це окрема судова система, да, особливо якщо ми кажемо про міжнародні арбітражі і міжнародні суди, їх не варто включати в ці треки, бо вони носять ще політичний характер, да, вони носять трошки іншу задачу. Тому суди – це окремий трек. Так, це для України дуже важлива історія, тому що вони якраз це про питання, ну, якби, інтерпретації, питання права, вони це тривалі речі, вони, там немає швидких речей. Да? Тобто це окремо. Те, що зараз є, це фактично Міжнародний суд ООН, якщо брати, це справа по 2 конвенціях, де фінансування тероризму і про дискримінацію расову, там, де фактично заборона меджлісу і переслідування кримських татар, і доступ до української мови. Тобто це все буде продовжуватись. Да? Це справи в ЄСПЧ, Європейський суд з прав людини, ЄСПЛ, да? Це і робота нашої прокуратури АРК по міжнародному кримінальному суду. Тобто це все продовжується. Єдине, що ми його не хочемо, тобто це не є випуклий, так скажімо, елемент того саміту, який ми плануємо 23 серпня. Не можу не поговорити трохи, в тому числі, про одну із тем, яка буде порушуватися під час саміту. Це, звичайно, правозахист, це наші політв'язні. Ми вже давно чекаємо на новий обмін, тому що останній великий обмін кримчан відбувався у вересні 2019 року. Зараз є списки, в них багато людей. На жаль, Росія заблокувала цей процес. Чи є надія, що напередодні Кримського саміту, Кримської платформи станеться диво, і ми побачимо знову ж таки людей, яких звільнять? Я так скажу. Питання звільнення українських громадян, політичних в'язнів Кремля лежить в площині волі самої Російської Федерації, яку ми не спостерігаємо. Да? Дива від Російської Федерації ми так само не очікуємо. Те, що ми пропонуємо, і це виходячи з усіх обставин, розуміючи, що публічність рятує життя, і тут я маю спиратись на слова людей, які не просто випускають слова у повітря. Це Наріман Мамедімінов, якого було звільнено, і ми з ним мали телефонну розмову. Він сказав, що єдина причина, чому його чинник, чому його не піддавали тортурам, була публічність його справи. Ігор Козловський, який місяцями провів в підвалах Донбасу, теж сказав, що його тортури припинились тоді, коли про нього сказав американський посол. І там ми дійсно розуміємо, що елемент превентивного захисту, елемент недопущення ще більшого масштабу переслідувань людей – це елемент публічності. Я абсолютно переконана, що якщо б ми не змогли навколо питання правозахисту об'єднати і консолідувати світ, не мали б там щорічну резолюцію, да, не мали б щорічні заяви, то рівень репресій він був набагато більше, не 100 з чимось політичних в'язнів, а тисячі. Тобто ми і кажемо, що це той Пандора-бокс, той ящик Пандори, який Російська Федерація може в будь-який момент ще більше відкрити і сформувати ще більше банк політичних в'язнів. Але питання уваги до цієї теми, високої уваги, воно є певною запорукою захисту. Як ця тема буде звучати під час Кримського саміту? Чи планується прийняття якихось окремих резолюцій, окремих документів, які, можливо, якимось чином декларували би захист політв'язнів, захист цих людей? Знову ж таки, я не можу не порушити тему релігійних переслідувань у Криму, яка є дуже важливою. Ми прекрасно знаємо про цю ситуацію.
Окремих документів не планується. Є спільний документ один – Кримська декларація. В Кримській декларації ця тема буде присутня однозначно. Далі, тут зараз ми думаємо технічно, я не буду оголошувати, зараз придумуємо формат, як організувати зустріч з політичними в'язнями для учасників саміту, це важливий елемент. Це буде якийсь телефонний зв'язок чи... Ні, Чи це звільнення політв'язнів? Це звільнення політв'язні, і це, тут питання безпеки, не буду я це оголошувати. Ми плануємо певні формати, не хочу я їх зараз видавати в ефір, оскільки це пов'язано з питаннями безпеки людей. Але планується. Документ не планується, оскільки цей елемент є в декларації Кримській. Так само, оскільки ми зараз плануємо ряд заходів на наступний рік, у 2022 році, як я і казала, наша мета – провести різні заходи в інших столицях. І один з пріоритетів, ми їх визначаємо для себе 5, навколо яких будуть заходи проводитись, це якраз правозахист і захист людей. Тобто це пояснення історій. Ми вже зробили ряд заходів. От, наприклад, у нас це діти політичних в'язнів, коли ми через дітей розповідаємо про батьків, які ув'язнені. Це «П'ята ранку», проєкт, який ми реалізовуємо з Українським інститутом. Це фактично питання захисту громадянських журналістів і політичних в'язнів. От, наприклад, реалізовуємо зараз активно такий формат менторства, коли ми звертаємось до відомих в світі людей з проханням розповісти про історію політичного в'язня. Це 8 громадянських журналістів. В нас вже є ряд таких людей. От Френсіс Фукуяма підтримував, Руперт Поленс і ще ряд інших людей. Оце теж таке менторство, теж елемент якраз підсвідчення і конкретних історій, тому що за кожною статистикою є долі, і ми про них розповідаємо. Захист прав кримськотатарського народу – ще одна панель. І насправді не так давно був прийнятий закон, надважливий закон про корінні народи. І я би хотіла, щоб нас зараз почули, в тому числі мешканці окупованого Криму, і для того, щоб ти пояснила важливість цього закону, оскільки теж виникли якісь дискусії, і в тому числі Росія намагалася зробити все можливе, аби цей закон споплюжити, скажімо так. Важливість прийняття цього закону для захисту прав кримських татар, для деокупації Криму, і в тому числі українці також це можуть почути, тому що у них також є деякі, напевно, недокомуніковані питання. Тут чому це важливо в першу чергу, оскільки нас, напевно, дивляться кримські татари, здебільшого, особливо ті, хто в Криму. Ми ж прекрасно розуміємо, що це те, до чого хотіли кримські татари вже не один десяток років. Від самого фактичного повернення кримські татари другим Курултаєм зафіксували ряд задач, серед яких визнання кримських татар корінним народом. І, власне, ми сьогодні маємо це як трек. Так, ситуація зараз окупація, але тут, по-перше, є розуміння, що є майбутнє, і воно точно настане. Ми не маємо ставити питання, коли це відбудеться, ми маємо ставити питання, що зробити, щоб це відбулося, і що далі. Тобто, який статус Криму, який статус у кримських татар. Тут, власне, це статус, це про визнання народу як частини, невід'ємної частини цієї землі. І тут просто далі мають бути кроки, і, власне, зараз ця дискусія почалась, але те, що цей закон є теж наслідком Кримської платформи, коли президент подав до Верховної Ради як невідкладний закон про корінні народи, і його проголосували, і кількість голосів, які ми маємо в парламенті, це теж демонструє величезну підтримку Україною цього треку. Тому однозначно оцінка дуже висока. Це важливо і для сучасного, як меседж в Крим, і для майбутнього, як те, що має потім наповнюватись. Тут просто єдине, що тепер наступні кроки, з тих, що, напевно, буде ближчим часом артикулюватися в Україні, це питання національної територіальної автономії. Кілька років активна дискусія щодо цього, і все більше і більше людей, я маю на увазі громадян України, консолідуються навколо такої перспективи. Єдине питання, мені здається, що не вистачає трошки комунікації, розуміння, а що це таке. Тобто
який формат автономії буде реалізовано, якщо він буде реалізовано, які права будуть у всіх інших етнічних спільнот, тому що це має бути певно. Що, до речі, дивно, оскільки це питання існує в інформаційному просторі з 2016 року, і ми чудово з тобою, думаю, пам'ятаємо, що вперше його порушив дійсно президент Петро Порошенко, і були дуже дані такі обіцянки стосовно того, що це буде виконано, проголосовано. А зараз ми бачимо теж незрозумілу ситуацію, а я би хотіла сказати наперед, я одразу вибачаюся перед своїми колегами-соціологами, які надали мені дані останнього соціологічного опитування, якраз, я так розумію, напередодні Кримської платформи, це фонд Ілька Кучерєва, і я не буду озвучувати загальні цифри, не буду озвучувати усі питання, але хотіла би зазначити одну історію. Ця історія якраз таки, це питання, яке стосується кримськотатарської національної автономії. І мене вразила цифра, тому що більше 50 учасників опитування підтримують надання кримськотатарської національної культурної автономії. Більше 50% людей опитаних, а учасників було 2000, і вибірка складає десь 2%. Тобто ми бачимо, що суспільство, в принципі, підтримує, навіть незважаючи на те, що в них можуть бути запитання щодо формату. Чи питання кримсько-татарської національної автономії буде порушуватися під час саміту? Буде під час форуму, я думаю, порушилось, тому що є окрема панель, яка про захист кримськотатарського народу як елемент деокупації. Ми розуміємо, що це дуже такий важливий, так скажімо, не те, що козир, це неправильне слово, але у України є величезна сила питання справедливості в першу чергу. Я зараз не кажу про політичний дискурс, який, до речі, Російська Федерація намагається показати нашим людям, що наче є експлуатація цієї теми, політична експлуатація. Тут є питання справедливості, і воно точно про кримських татар. І тому цей момент, проти нього неможливо знайти аргумент. І, власне, Україна має цей аргумент видавати як основу своєї політики. І абсолютно ти права, що певні речі, оскільки вони важливі і великі, вони потребують певної дискусії. Те, що здавалось неможливим до 2014 року, сьогодні ми вже бачимо конкретні речі. Але ми маємо розуміти, що є завтра. І для того, щоб це завтра було правильним, з етичної, філософської, моральної, історичної точки зору, ми маємо цей дискурс продовжувати. Тому однозначно питання захисту кримських татар як етнічної спільноти, яка фактично сьогодні теж не те, що на межі виживання, як Караїми і Кримчаки, наприклад, там ще гірше, але це такі речі, які потребують захист мови, захист культурних прав. Тобто це все є частиною, принаймні, того, що робить МЗС. Але ми з тобою чудово розуміємо, на прикладі якраз такі історії нашого народу, і я думаю, що це історія, яка пов'язана з 2000 роками, це історія, яка йде глибину коріння навіть там президентства Кучми. Завжди уся влада намагалася якимось чином загравати з кримськими татарами напередодні виборів, а потім нічого не ставалося. В принципі, така сама ситуація була в 16-му році за часів президентства Порошенка. Я би у тебе хотіла запитати стосовно політичної волі вищого керівництва держави, але мені підказує режисер, що в нас є дзвінок з Криму, і я дуже попрошу включитися, представитися і задати питання, якщо воно у вас є. Алло. Доброго вечора. Доброго вечера. Селям алейкум. Привет из Крыма. Алейкум. Sevgili hanım, iyi Emine hanım. Я вас обоих поздравляю. Екіңізге де хайырлы көз айдынлар істейміз. Bekleyimiz. Sizin айтқан, yapқан işlerinizni Kırım'da bekleyimiz. Çok sağ olunuz. Sizge büyükten büyük muvaffakiyetler, yengişler, көз айдынлар olsun. Çok sağ olun. Sağ olunuz. Ben şimdi ağlayacağım. Ama gerçekten erkun men Kırım'ı düşünem ve sizin telefon laflarınız pek çok önemli benim için. Sağ olunuz. Дякуємо за цей дзвінок. Насправді, іноді важливо просто почути слова підтримки, навіть не запитання. І дуже приємно чути людей у Криму. Ми з Еміне не були в Криму дуже давно, тому це дуже приємно. Ми Севгілі жартома, так, за лаштунками кажемо, ми травмовані. Мені здається, це дуже відчувається, коли от у мене нещодавно був такий момент. Я найбільше сумую за батьківським дімом в Керчі, тому що він будувався, коли я була маленька, він будувався 10 років. Це класика жанру нашого народу.
І я наважилась на телефонну екскурсію тільки десь півроку тому назад. Я просила маму, вона пройшлась телефоном по кожному кутку, по кожній кімнаті. І я потім відходила цілий день. Це було настільки складно. Я розумію, що навіть зараз я намагаюсь уникати розмов з родичами, тому що я дуже довго потім відходжу. Да? Це біль, але точно знаю, що цей біль, наприклад, мені допомагає знаходити сили сьогодні. Тому що я думаю, що це так само і про тебе. Так, на жаль, у нас вже немає будинку у Криму. Я тільки можу його побачити на Google Maps або в оголошеннях про продаж. Я шукаю іноді свій дім десь. І шукаю його на вулиці, тобто продають будинки поруч, і я намагаюся відшукати свій дім. І, звичайно, мені дуже часто сниться. Але повернемося до більш таких тактичних питань, тому що ми почали говорити про політичну волю. Чи є у вищого керівництва держави політична воля все ж таки надати цей статус кримським татарам? Мені зараз, напевно, складно буде це коментувати, тому що я не була присутня при розмовах про це, але мені здається, що навіть те, що ми сьогодні маємо закон про корінні народи, це неабияка демонстрація існування такої політичної волі, тому що це ж все взаємопов'язано, да? Одне без іншого неможливо уявити. Тому я вважаю, що оскільки ці речі, вони є чутливими, особливо в Україні, коли є питання інших національних меншин, питання угорців, питання румун. Тобто це живий такий організм. Да? І приймаючи такі рішення, мені здається, має бути дискусія. Ця дискусія є, і результати вже є. Да? Тому мені здається, це правильний напрям, і я вірю, що це відбудеться. Ми знаємо, що на початку президентства Зеленського трохи не складалися відносини з Меджлісом, в тому числі Офісом президента. Чи є зараз взаєморозуміння, в тому числі у підготовці, наприклад, до саміту Кримська платформа? Я тут не бачу проблем, тому що Меджліс кримськотатарського народу інтегрований в усі стадії і консультації. Тобто у нас один з партнерів, з яким ми на постійному зв'язку, навіть там в питаннях того, як буде виглядати архітектура Кримської платформи, які її будуть елементи, ми постійно в консультаціях з представниками Меджлісу кримськотатарського народу. І Ріфат Ага, і Мустафа Ага, і всі інші члени Меджлісу, які в екзилі фактично сьогодні. Тобто ми постійно збираємось, постійно комунікуємо. Те, що вони матимуть і участь на саміті, виступ Мустафа Ага на саміті, це теж фактично елемент залучення Меджлісу. Тому тут я би не шукала зараз так конспірологічних версій. Дійсно є чутливі речі. Ми розуміємо, з чим вони пов'язані, але, напевно, мені коментувати це зараз не буде етично. Я розумію. А що особисто для тебе буде хорошим результатом саміту Кримська платформа? Ось ти 24 серпня прокинешся і подумаєш, ось, в принципі, ми зробили хорошу справу, і це дійсно наближує той день, коли ми зможемо повернутися до Криму. А, власне, сам 23 серпня, сам день, сам саміт – це вже є результат. Чому? Тому що, якби цього не було, і не було б лідерів, які приїхали, і не було б розмови, і не було б уваги, і не було б підсвідчення, і не було б теми кримські татари, не було б теми безпеки. Всього цього б не було, якби не Кримська платформа. Тому я абсолютно переконана, що навіть цей саміт, який в нас перший в країні, і такого рівня у нас, це безпрецедентний рівень, коли до нас приїжджають десятки лідерів, прем'єрів, президентів. Тобто це те, що Україна не реалізовувала раніше. І, власне, це і є вже успіх. А далі, як на мене, оскільки це тільки початок, і дуже важливо оцей конструкт, який ми запускаємо і формалізуємо декларацію, його важливо наповнювати. Далі починається продовжується щоденна кропітка робота і українських дипломатів, і урядовців, і парламентарів, і експертів. І оскільки я вже посилалась на цей закон, фізичний закон, количество в качество. Оця, механізм такий тут працюватиме. Тобто в наступному році ми побачимо якісь проміжні заходи, які будуть дуже присвячені різним питанням, які вони будуть в різних столицях, і їх буде дуже багато. Так, як ніколи раніше не було. Дуже дякую тобі за цей ефір. Він був надзвичайно цікавий. Дуже дякую нашим глядачам у Криму. Насправді, саміт Кримська платформа створюється і проводиться в тому числі для людей, які знаходяться в окупованому Криму. І ми дуже сподіваємося, що 23 серпня ви почуєте хороші новини, ви почуєте, що врешті-решт держава Україна робить усе можливе, аби наблизити той день, коли Україна поверне Крим.
Це був Прайм, наша чудова гостя. Наостанок Сергій, хочу щось дякую сказати. тобі, дуже за цей ефір. Він приємний не тільки тому, що ми з тобою займаємося і боліємо за Крим, але й тому, що ми з тобою жінки, ми з тобою з Керчі, і нас дуже багато що об'єднує, але також хочу звернутися до тих, хто в Криму, Сайгалы ватандашлар. Sizге Аллах ve Yüce Rabbimiz gerçekten kuch ve sabır versin. İnşallah bütün zorbalıklar bitecek. Sağ olunuz. Дякую. До зустрічі. До наступного тижня.